вулиці Банкова, де знаходиться адміністрація президента. Ви бачите, які кордони стоять поліції, техніка, Нацгвардія, повні екіпіровки. Нічого не змінилося з часів 2013 року. Після вулиця тільки в новій формі. Президент підготувався до розмови з народом. Доброго дня. Моє сонечко, привіт, як я рада тебе бачити. Я завжди разом з вами. Ну, да. Як без мене? Слухай, людей дуже багато. Слава Богу. Боже, в мене аж душа радіє. Чому ви рішили, ми зараз... Чому ви можу не бути з народом? Хіба так можна жити, як ми живемо? Це президент, який жодного разу до нас не вийшов. Він боїться нас. Це не президент. Президент – це людина, яка живе для народу. І він повинен нас чути і виходити. А так жити, вибачте. Ви підтримуєте народний імпічмент? Звичайно, і давно. Дякую. Те, що я бачу на фронті, то я тут не можу не підтримати. Дякую вам, що ви допомагаєте нашим хлопцям і знаходите час приймати участь в таких. Імпічмент! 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 Повісить цю собаку! Лупчика з посрату! Баригу на нари! Баригу на нари! Баригу на нари! За 5 000 – 10 000 покрити свою душу дьяволу! Собакам це все! За 5 000 будете сидіти своїх батьків і дітей! Ти чого смієшся? Тобі до сміху, а? Ти кого? Що ти будеш? Який ти в країні будеш жити? Липишся ти! Виродку, будьте ви прокляті! Будьте ви прокляті! Народ ніхто не захищає. Поліція і Нацгвардія ухмиляються над людьми. Люди проклинають їх. Колона рухається, скоріш за все, на площу Конституції до Верховної Ради. Авакова собаку на геляку! Авакова собаку на геляку! Біля кіоска преса. Ганьба! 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 Ганьба!
окончательно, который входит наверх, да? А, так тогда правильно, вот да, и сразу вверх. Нажимайте один, подожди. Багато силовиків стягнуто на вулицю Банкову, на захист адміністрації президента. Ви бачите, скільки зараз тут людей підходять до поліцейських, спілкуються. Ти мене йомний, а йому треба в кінці концов жити далі. Розумієш, так? Тут кожного є родня. На шоколаді ми далеко не заїдемо, розумієте? Якщо їх вони будуть направляти гроші. Хлопці, ви розумієте? Є чим за шишона поліція за рубежом. Знаєте? Вам що дали? Що вам дали? А вам кого засвіча? Давайте, пробуйте. А скажіть, будь ласка, ви можете повідомити, чому рух перекритий? Можете повідомити, чому рух перекритий? Ні, нічого не повідомити. Що? До прес-служби. До прес-служби. Ви бачите, поліцейські без опізнавальних знаків, немає жетонів, тобто ці люди готові бити і калічити людей. Жодного, на деяких жодного опізнавального знаку немає. Але ці всі лиця давно відомі. Повністю всі дворики заблоковані. До адміністрації президента зовсім неможливо підійти. І ось ви бачите, скільки людей. Нагадую, що ми знаходимося на вулиці Інститутській біля Національного банку, де зараз проходить марш за імпічмент президента. Але чи почує влада свій народ? Наразі люди рухаються в бік Верховної Ради, скандуючи імпічмент президенту. Янукович, пані на молодий, а що я взяв Спасибо.
Вони на роботі.